Друзі, вітаю! Приготуйте ось такі неймовірно ароматні вялені сливи із травами та чесником. Це ароматні смачні сливи, як просто на бутерброд з сиром чи м'ясом, до кручеників чи як доповнення до м'ясних страв. Така баночка не буде зайвою точно. Потрібні сливи. Сорт не має значення, головне, щоб вони були не перестигші. У мене ось такі. Назву сорту не пам'ятаю. Сливи мию, відриваю хвостики та видаляю кісточку. Сушу на піддонах у електричній сушилці. Половинки слив розкладаю одним шаром і обов'язково кожну половинку присолюю. Завдяки цьому сливи будуть краще сохнути, адже сіль витягує швидше вологу. І так сливи будуть смачніші. Сухі трави, спеції чи часник на цьому етапі не додаю, бо в цьому немає ніякого сенсу, адже в процесі сушки усі аромати із трав просто-напросто вивітряться. Їх краще потім додати безпосередньо в баночку після сушки сливи. Сушу до тих пір, поки слива не буде ось такою, злегка м'яка на дотик, пересушувати не потрібно. Так, сливи сушаться доволі довго. У мене це зайняло майже 2 доби. Також підготувала листя базиліку. Якщо у вас немає свіжого, використовуйте сухий. Листя базиліку подрібнила ножем. Часник нарізала пластинками. Ще потрібен чорний мелений перець, або ж, якщо любите гостре, можете додавати гостру перчину і прованські трави. Банки сухі, чисті, стерилізувати їх не потрібно. Банки беру невеликого об'єму, для того, щоб відкрити і одразу усе використати. На дно кожної банки викладаю шар слив. Зверху невелику кількість подрібненого базиліку, пластинки чеснику, трохи чорного свіжомеленого перцю. І так повторюю шар за шаром. Сливи, базилік, чесник, прованські трави. Чорний перець або ж гостра перчина, дрібно нарізана, тільки всередину баночки. Ось така краса виходить. Запах неймовірний. Але це ще не все. Розігріваю рослинну олію. Використовую рафіновану, звичайну соняшникову, або ж 50/50 із оливковою олією, але вона теж має бути обов'язково рафінованою. Олію потрібно нагріти, але вона не має закипіти. Це легко визначити, як тільки побачили бульбашки, вимикаю. І невеликими порціями гарячу олію розливаю по баночках. Запашна нерафінована не підходить, бо починає диміти та розкладатись уже при температурі 100 градусів. І це в подальшому може стати причиною гіркого присмаку у готовому продукті. Щільно закручую кришками і перевертаю банки кришками донизу, трохи струшуючи кожну банку. Додатково накриваю теплою ковдрою, щоб сливи поступово остигали. Зберігаю у кладовці або в погребі. Смакую такі сливи як до бутербродів, так і до любих м'ясних страв. Можна додавати такі, наприклад, у домашню випічку, навіть у хліб. Також у салати. До того ж самого салату із бурячком червоним. Друзі, готуйте, бо це смачно. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!